Ну, а далі, в нашому ефірі від нашої улюбленої Наталочки Чинталян дуже і дуже цікавий, інформативний та змістовний сюжет про Великдень, адже скоро Великдень. Свято Великдень стародавнє і вважається чи не найголовнішим святом усього світу. Йому передує обов'язковий Великий піст, який віряни дотримуються всі 40 днів. На Першому Вселенському соборі в 325 році була зафіксована і утверджена дата святкування Пасхи. Це наступна неділя після весняного повного місяця. Православна церква живе за юліанським календарем, католицька за григоріанським, і тому дата відраховування повного місяця, вона в нас різниця. Головним символом Великодня є Пасха. Випікати Пасхи на свято, аби потім святити в церкві – це традиція багатьох років. Великдень – це одне з найважливіших свят, зізнається Марина. Ми сюди йдуть довгі приготовлення, це завжди потрясаючі вкусні ароматні запахи. Подготовка зарані, ти в предвкушенні, завжди чекаєш, готуєшся. Ми з мамою завжди плануємо, які дії у нас будуть в цей день, ми збираємося з сім'єю. Це завжди повод кого-то простити, щось забути, зустрітися. Марина – людина, яка любить і вміє експериментувати, особливо з рецептами. І Пасхи не виключення. Жінка створює їх оригінальними. З чаєм матча і з цукатами. А це ваш авторський? Так, це була... Знаете, сначала эта шутка превратилась в идею. Ми її воплотили. Спеціально для нашої знімальної групи Марина показала, як готую Пасхи вдома та поділилася деякими секретиками приготування. Отже, ми взяли класичний рецепт, якому нам знадобляться. Борошно – 1 кілограм, молоко – 300 грамів, дріжджі живі – 33 грами, вершкове масло – 200 грамів, яйця – 4 штуки, цукор – 250 грамів, дрібка солі, ваніль – це для забажанням, ізюм, горіхи, цукати – 150 грамів. З таких інгредієнтів замішуємо тісто. З власного досвіду пекар розповідає, якщо з'явилися бульбашки, значить Пасха вдається. Коли наше тісто вже підійшло, готуємо для нього поверхню, посипаємо красиво борошном. Ось такий от липкий комочок, але це не страшно. Тобто вручну його немножко. Много муки не підсипаємо, щоб тісто не забивати, щоб воно оставалося у нас все одно м'яким. Просто чуть-чуть, щоб сформувати. Цукати та родзинки додаємо в якості начинки. Тепер розкочуємо тісто, щоб воно не липло до рук, і можемо готувати їх до формування кульок – майбутніх пасочок. Сподіваюся, що в мене вийде. А ми ще будемо... Обов'язково... Да. Чуть-чуть, можна, да, буквально чуть-чуть. Ось що просто. От, ми з вами отак. І не прижимаємо, ми його якби все отак акуратно в серединку. Після закручуємо і легко кладемо у формочки тісто. Далі відправляємо у піч, аби наші пасочки підросли. Коли ж пасочки збільшилися, готуємо для них красиву шапочку з білків та цукру. Нам треба не більше там 55 градусів, щоб не звернувся білочок. Тому нам треба просто розтворити сахар з білками до однородної маси. І збиваємо. Меренга повинна бути максимально густою, аби не розтікалася по святковому хлібу. Можна тут залити. Ідеї створення кулінарних шедеврів декору справді величезна різноманітність. Пасхи з какао, горіхами, цукатами та навіть з манкою. Асортименту як вашій душі завгодно. До речі, видів пасок існує три. Це Пасха, Куліч та Пасха. Різниця в країні, де вони готуються. Наприклад, Пасха або сирна Пасха – вид творожної Пасхи, що випікається у формі усічної піраміди. Це знаменує собою гору Голгофу, на якій розіп'яли Ісуса Христа. Куліч готувався виключно у росіян і тільки великих розмірів. А от Пасха – це солодкий дріжджовий хліб українського. Великодня. Він може бути як маленьким, так і великим. Пасха, Куліч чи Пасха – насправді не так важливо, як ви називаєте традиційну страву Великодня. Адже це є різновидом святого хліба, а він, як і святковий кошик – особиста справа кожного вірянина. Головне під час приготування Пасхи – мати гарний настрій, добре серце і чисту віру. Наталя Чинталян, Руслан Онищенко, Правда тут лайф. Так, друзі, немає зараз часу пояснювати. Бігом у пошуковій системі пишемо «Правда тут» ютубчик. Підписуємось. Так, друзі, і не забувайте натискати дзвіночок. Він повідомить, що вже багато крутої та цікавої інформації з'явилося на нашому каналі. Натискайте, ми перевіримо.
Огонь. We'll be right back.